Це оранжерея кропивницького комунального підприємства «Благоустрій». Тут вирощують квіти для висадки на клумбах міста. Висаджувати насіння розпочали торік у грудні. Ось тут зійшла багаторічна цинерарія. Для висадки на клумби їй рости 2 місяці. Ми знаходимося в оранжереї, площа якої складає 360 квадратних метрів. Це оранжерея під закритим ґрунтом. Одночасно зараз зростає ще в оранжерея під відкритим ґрунтом. Фактично 228 тисяч одиниць розсади. Найбільше тут виростили петунії. Нині готові до висадки майже 40 тисяч рослин, розповідає головна агрономка підприємства. В основному ми вирощуємо петунії, тому що петунія зараз – це йде основна квітка, яка в нас прижилась по місту, тому що вона менше потребує вологи. Виді петунії десь 15, але кольори в основному ми беремо білий, в цьому році буде жовтий, фіолетовий, червоний, розовий, рожевий, буде фіолетовий, не фіолетовий, голубий, такий в основному. І темно-темно ще буде бордовий сорт бургунді. У цій оранжереї на верхніх стелажах ростуть багаторічні рослини. Це зацвіла бегонія, її 300 горшків. Поряд рослини, насіння яких закупили вперше. Це гайлярдія. В цьому році ми закупили насіння багаторічних квітів, поки трошечки, для розмноження свої. Ми взяли багаторічне, це гайлярдія, цікава дуже. Взяли лимонної і взяли червоної, і взяли, купили насіння трішечки, і беріс вічно зелений, багаторічний. Будемо дивитися, як в нас приживеться по місту. Додає, найчастіше на квіткових клумбах висаджують петунію, герань, сальвію, бегонію. Менше чорнобривців, бо вони погано витримують спеку. Нині пересаджують розсаду в торф. Спочатку ми висіваємо в ящики насіння, воно підростає. І так як йому не вистачає площі живлення, ми розсаджуємо вазончики, даємо більшу площу живлення. За день розсаджуємо по 2-3 тисячі. Ми плануємо засадити 40 клумб в цьому році, і загальна кількість складає 1130 метрів квадратних. Фактично підготовка до цього сезону 2021 року квіткового, вона розпочалася в 2020 році. За словами керівника підприємства, цьогоріч на насіння витратили 30 тисяч гривень, на розсаду – 50 тисяч. Це гроші з міського бюджету. У нас в основному закуплена була це сортова петунія. Сортова петунія. Ми не можемо, наші технологічні можливості не дають, не дозволяють нам її виростити на такому рівні. Ми купили її у професійного розсадника на суму 50 тисяч і придбали 16 тисяч розсади. У підвісних вазонах вирощують аспарагус для квіткових композицій на площах міста. Поряд – декоративно-листяний колеус. Висаджувати квіти на клумби міста розпочнуть, як тільки нічна температура буде 8-10 градусів тепла. Ольга Склярук, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.